Воно небезпечніше, ніж СБУ. Для мозгу корисніше, ніж ПТУ. Великий вплив має, як НБУ. Про блогерів шоу, дивись ТБУ. Доброго дня, дорогі друзі, з вами програма ТБУ «Топ-блогери України» і я, її ведучий Тарік Незалежко. Сьогодні до мене знов прийшов журналіст, активний громадський діяч, правозахисник Артур Журбєнко. Я дуже радий тебе бачити знов. Ми скільки, місяць десь не бачилися з тобою? Трошки більше, мабуть. Щось нове, цікаве з'явилося в твоєму житті за цей час? Ну, ми живемо в такій країні, коли щось цікаве і нове не те, що щодня з'являється, а, напевно, там кожних півгодини можна щось таке рішуче відбувається, що може впливати взагалі на майбутнє наше, на майбутнє країни. Тому так, багато чого цікавого, багато чого от нового. Ми сьогодні якраз і будемо дещо нове і цікаве обсуждати з тобою, але це трохи пізніше. Хотів би до тебе, як до журналіста, звернутися і запитати декілька питань. Перше питання. Скажи, будь ласка, от є така ідея, що журналіст постійно має бути трошечки в опозиції до влади. Тобто до тої влади, яка на даний момент керує країною. І, мовляв, нема різниці, подобається тобі людина чи не подобається. В опозиції бути. Як ти до цієї Я вважаю, що ця думка має право бути, тому що справжній журналіст, він повинен бути об'єктивний. І кожна влада, яка приходить, яка б вона там гарна, не гарна, хороша, не хороша, продуктивна, не продуктивна не була, вона завжди є у кожної влади якісь ізяни, є у кожної влади якісь закони, які вони приймають на користь там не народу, а якимось там, можливо, групам впливу. Тому опозиція повинна бути, але вона повинна бути аргументована і адекватною. Опозиційний погляд розповсюджуватися він повинен. Тобто це не просто опозиція, що ми проти них, тому що вони такі, що вони нам не подобаються. А це конструктивно повинно бути аргументовано, що такі-то законопроекти, які там приймаються там Верховною Радою, або впроваджуються Кабінетом Міністрів, або заявляються там президентом, він може там в такому-то ключі бути там пагубним для країни в цілому. Тобто аргументована опозиція до влади – це є основна, напевно, журналістська діяльність, основа журналістської діяльності. Ти дотримуєшся, так? Я не знаю, чи дотримуюся, нехай дивляться ті читачі і глядачі, для яких я роблю контент, але, на мою думку, я роблю все для того, щоб відповідати цьому стандарту. Так? Скажи, от що складного ти бачиш в професії журналіста? Що тобі не подобається робити, наприклад, і що дуже подобається в цій професії? Ну це дуже цікавий постійний вирій подій, в якому їздити в подорожі можна, да? Відрядження кудись. Відрядження по країні, і окремо, що ти їдеш робити матеріал, ти ще можеш насолоджуватися самим цим кайфом поїздки, тому що я молода людина, як більшість молодих людей, це нормально, що ми любимо подорожувати, тому я використовую ці відрядження також як такий невеличкий відпочинок для себе. В кожному місці, в яке я потрапляю, я намагаюсь окремо від репортажу ще зробити величезну екскурсію по місту, тобто встигнути і центр, і окраїни подивитися. З мінусів, є дуже багато, на жаль, ворогів появляється. Які хочуть побити журналістів, так? Так, яким не подобається позиція, або не подобається те, що ти відзняв, і якийсь матеріал вони би не хотіли, щоб він з'явився, і вони намагаються якимось таким от силовим або шляхом погроз якимось чином зробити так, щоб цей матеріал там не вийшов. Тому погрози і такі... Іноді навіть і фізичні розправи бувають серед журналістів. Це за останніх 5 років, на жаль, ми знаємо дуже багато прикладів. Є навіть до вбивств журналістів, наших колег. Тому в нашій країні, і взагалі в країнах, де стрімко розвивається демократія, скажімо так, працювати журналістом насправді нелегко. І це є мінусом. Але взагалі професія дуже цікава, дуже багато чого нового, цікавого, ти вирій цих всіх подій. І навіть є моменти, коли влада сама тебе боїться, коли ти підходиш до якогось Тобто ти відчуваєш свою владу над владою, так? Тобто це не даремно кажуть, що журналістика – це четверта влада. Тобто коли ти підходиш і розпочинаєш дискусію з якимось політиком, і ти знаєш, що він заявляє себе в публічній плоскості, якось каже про одні речі, які не відповідають дійсності, і ти йому
починаєш показувати, де саме він маніпулює, або де саме він хоче там збрехати, або де саме він хоче там скрити якийсь там свій корисний умисел, так називаємо. Такі питання дуже нервують, дуже виводять, скажімо так, наших керівників, і вони відчувають навіть іноді страх перед журналістом. Так, це заводить. Це заводить кого? Депутатів чи тебе? Ні, як журналіста, так. А скажи, будь ласка, ну, в принципі, ти робиш опитування і людей простих, і представників Верховної Ради. З ким цікавіше тобі? Ну, тут немає якогось конкретно цікавіше або з людьми, або цікавіше там з депутатами Верховної Ради, або там представниками там Кабінету міністрів, тому що і там є якісь свої плюси. Наприклад, з людьми ти, коли спускаєшся на рівень звичайних людей, починаєш запитувати ті політичні питання, там, які стоять у нас на політичній повістці дня, ти бачиш, що для людей не це найголовніше, що найголовніші проблеми у нас все-таки це харчування погане, це поганий рівень життя, це взагалі люди у нас на межі виживання, і вони зі свого боку це показують, і ти можеш бачити, відчуваєш, що саме відбувається в країні. Коли ти вже спілкуєшся з депутатами Верховній Раді і починаєш їм задавати ці питання, і це взагалі такий розрив колосальний, така просто там пропасть там в кілометри, і як вони розпочинають говорити про ті ж самі речі, але вважають, що там соціальна взагалі політика, вона повинна бути десь там на другорядному плані, що в нас найголовніше це якісь націоналістичні погляди і ідеї. І ти бачиш, наскільки тут лицемірно людина прикривається простими людьми, простими громадянами, хоча сам для цього нічого не робить для того, щоб покращити рівень життя їх. На жаль. Хотів би про журналістські стандарти запитати тебе. Чи для тебе існують, ну, ми часто чуємо, нам говорять, треба дотримуватись журналістських стандартів. В принципі, як на мій погляд, є питання. От, для тебе існують якісь журналістські стандарти? Є якась межа, яку ти не переступиш? От, чи щось тебе зупинить, чи навпаки не треба зупинятися? Що для тебе ці слова, журналістський стандарт? Журналістський стандарт – це взагалі об'єктивна подача інформації, і також дати всім сторонам тої чи іної події висловити свою думку. А напевно, той стандарт, який би я ніколи не переступив, це намагання мене купити для того, щоб там надавати той матеріал, який згодом буде… От якраз хотів запитати, чи напишеш джинсу за нормальні гроші? Джинса буває різне, да? Джинса буває рекламна, наприклад, якоїсь там компанії, і можна просто в суть цієї там компанії, яка замовляє джинсу, поглинитись і зрозуміти, які плюси є, і просто розповісти про ці плюси. Або є джинса, наприклад, політична, що там, ну, якщо, наприклад, прийдуть і скажуть, що треба зробити якийсь класний матеріал про те, що там Петро Олексійович Порошенко класний так, президент. Да. Скільки треба заплатити тобі для того, щоб сказати, що принципи, це найкращий президент принципи, за історію України. Тобто це навіть вже не журналістські стандарти, це, напевно, все-таки моральні принципи внутрішні, які не дозволять мені взяти взагалі, ну, будь-яку суму, яку би запропонували. Ну, у всьому має бути хоч трошечки якийсь позитив. От, будь ласка, скажи мені, за 5 років правління Петра Олексійовича щось позитивне. Ну, не може бути таке, що, ну, нельзя знайти якийсь позитив в його правлінні. Ну, то, що відбулося, що все-таки Європа нам надала цей вже довгоочікуваний безвіз, це все-таки, я вважаю, позитив. І, можливо, це все-таки в чомусь заслуга Петра Олексійовича Порошенка, тому що це та влада, яку запропонували нам європейці, і це саме цій владі вони надали цю можливість українцям відчувати себе більш вільними, більш, ну, з паспортом, біометричним паспортом, ти все-таки відчуваєш себе набагато краще, коли тобі не треба стояти ці черги за візами. І, тобто це є з плюсів досягнення його правління. І я думаю, якби все-таки продовжувалася та влада, яка була попередня, які б вони там умови не виконували перед європейськими так називаємими партнерами, на жаль, би, можливо, цього б ми не досягли. Ну, ти так мене зненацька, звичайно, спитав. Якщо так сіну, зараз вони є. Я не можу сказати, що Петро Олексійович Порошенко там тільки одне страшне зло. Тобто він просто, коли свої політичні дивіденди намагався зловити, то він просто
був злом для, скажімо так, для країни, тому що і грабування армії, і там інші фінансові схеми, це все-таки не робить йому доброго ім'я. Але є багато чого і позитивного, і треба... Тобто можна звертатися з грошима до тебе, бо є багато позитивного, і в принципі, якщо є що, багато ти напишеш. Позитивного, те, що відбулося за часів правління Порошенка, ага. Це, ну, це об'єктивно. Ага. І навіть без грошей, якщо сісти просто проаналізувати, то ну, це можна і без грошей зробити також такі аналізи і надати таку статистику в якомусь матеріалі. До речі, зараз кажуть, що при, ну, коли при владі був Петро Олексійович, то було більше можливості для свободи слова. Тобто люди легше вимовляли. Ну, це каже, наприклад, Федина, це каже Маруся Звіробій. І, до речі, у неї виникли, ну, скажімо, немаленькі проблеми від того, що вона, скажімо так, в прямому ефірі сказала ті речі, які, в принципі, казати не можна. Не те, що звертаючись до президента, а до будь-якої людини. Але вона це зробила. А сьогодні відбулося наступне. Тетяна Чорновол вирішила, як продовжити, прийняла естафету. От. І я хотів би разом з тобою зараз переглянути одне дуже цікаве відео і потім почути твій коментар. Давай. Україна зараз міцно стоїть на ногах. Україна успішно бореться. Але навіть якби боротьба була безнадійна, все одно треба боротися. Бо коли ти борешся, ти маєш хоча б шанс. Бо коли ти борешся, ти не впадаєш у відчай. Бо коли ти борешся, тебе не чекають жахи капітуляції, бо тебе вже не буде. Плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Бо плач не дав свободи. Ну, це, мабуть, була реклама якогось автомату. Автомату, так, якогось. Купуйте наші автомати. І на що я хотів би звернути увагу? Звернути увагу на те, що висловлювання мені дуже сподобалось. Тобто, якщо ти борешся, тебе не лякають жахи капітуляції, бо тебе вже немає. Ну, це на мою думку. Можливо, вона якось хотіла там гарну думку розгорнути, але в неї якось це вийшло, можливо, не так ефектно, як вона це планувала. Мені здається, можна було переписати, чи це, в принципі, може не з першого дубля, вона сама, може вона, це спеціально так зроблено, щоб... Можливо, вона сама зрозуміла те, що хотіла сказати, і нам на її висоту польоту цієї думки не зрозуміти. Ну, просто, як на мене, то цей заклик не дуже сильно спрацює. Тобто... Ну, Тетяна Чорновіл останнім часом себе проявляє взагалі як людина все-таки, на мою думку, на моє переконання, що вона має якийсь певний... психологічне розстройство. Mm-hmm. І це навіть є такі матеріали в мережі можна знайти про те, що саме... Ну, вони ж можуть бути фейковими, там, ну, бо може, ми ж знаємо, може, що може. Там я ж кажу, взяли, що воно написали є, і виставили. Так, що в неї є навіть якісь певні там... Проходила вона лікування в певних структурах. Це якийсь певний набір слів, який не має жодної конструктивної думки. Ніякого заклику особливо тут і не чуєш, і не хочеться нічого там. Ну, в принципі, там запрошення на те, щоб в якийсь час вийти безпосередньо на Майдан. Але з іншого боку, я погоджуюсь, закликів дійсно немає. В принципі, вона може сказати просто, що це її автомат з дитячого світу так, взяла. Так, і, в принципі, він пластмасовий, так що він... вона вдягнулася, в принципі, привабливий. Я... Просто ну, подивився в соціальних так. мережах, яку реакцію чоловіки на це плаття, як вони відреагували, то, в принципі, нічого страшного в цьому нема. Ну, тобто, менше буде у неї проблем, ніж у Марусі Звіробій. Ну, там була, так, да, Маруся Звіробій – це взагалі така практична наука всім, що все-таки є речі, за які перед законом приходиться відповідати. Тобто, коли там та ж сама Європейська Солідарність зараз розповідає про те, що за часів правління Порошенка свобода слова була набагато там більшою. Це Федина казала, да, і Маруся, в принципі, казала. Ну, і Федина, і я, наскільки знаю, представники Європейської Солідарності також підтримують цю думку і також і підтримують Федину, тому що вважає, що це наступ на свободу слова. І не тільки, по-моєму, Європейська Солідарність, є ще там представники з інших фракцій, які точно таку ж позицію тримають. Тобто, ну, тут треба розуміти, що
Свобода слова, вона повинна бути ну, в рамках закону. Тобто, якщо є, ну, якщо ми можемо провести певну там психологічну експертизу і зрозуміти, що завдяки такого заклику є певні люди, які все-таки проникнуться цією ідеєю і можуть там зустріти в своєму місті там Зеленського. На душі Петро Олексійович на душі залишається президентом, якого хотілося б, щоб так зустріли. Так ось, можливо, дійсно це заклик до дій, який міг би за собою потягнути певні наслідки. Тому законом чітко є обмеження таких висловлювань, і воно підпадає під дію. Я не буду зараз намагатися там згадати, які це порушує статті Кримінального кодексу, але вони, я знаю точно, що є, тому що це вже багато там мережі обсуждалося, і воно дуже багато де підтверджувалось, тому що саме за це був конкретний заклик, там є конкретний заклик до дій, і це могло спонукати до дій певну категорію людей і привести до поганих наслідків. Тому тут не є диктатура Зеленського, тут просто більш-менш розпочав працювати взагалі закон щодо порушення, щодо таких кримінальних порушень. За часів Порошенка можна було говорити просто в риториці політичної повістки дня, тобто такі націоналістичні погляди можна було висловлювати. І вони могли бути агресивними, і це не була свобода слова, це була безнаказаність щодо агресивної такої проукраїнської позиції. А якщо би точно такі ж самі висловлювання хтось сказав публічно на YouTube-каналі, але іншого характеру, то я впевнений, що з закликами до Петра Олексійовича Порошенка, то до цієї людини би відразу через півгодини би постукали в двері, дуже швидко би знайшли, і ця людина би так. Київський так. Торт Рошен. Ну, в кращому випадку київський торт Рошен. Я думаю, що ця людина би дуже довго, да, потім би в СІЗО їздила би на суди і доказувала, що вона не це мала на увазі, і взагалі, що це не заклик, і що це взагалі на якомусь там приватному каналі, і це свобода слова. Тобто вони би дуже довго це розповідали, ефекту було би мало, тому що канали би не їздили, не висвітлювали. Ця людина би сама зі своїми проблемами напротив би судді доказувала, що це жодного заклику в цій промові не було. Тому це все-таки маніпуляція. Маніпуляція двійних таких подвійних стандартів, що тут начебто є наступ на свободу слова, хоча це просто працює закон правильно. А при минулій владі така агресивна позиція, вона просто була би проігнорована правоохоронними органами. Ось і все. Хотів би задати таке питання. Ми трошечки будемо завершувати. Ну, я сподіваюся, що напряжешся ти після цього питання. Дивись, уяви собі, що ти зловив золоту рибку. І у тебе є можливість виконати три любих бажання, але ці бажання мають... Мені виконати? Чи я замовити? Ні, вона, перепрошую, вона виконає твої три любих бажання. Не любих. Не любив. Верніше, так. Ці бажання мають стосуватися лише України. Тобто для себе ти нічого замовити не можеш. Скажи, будь ласка, що б ти замовив для України? Три бажання від Артура Журбенко. Бажання номер один, щоб все-таки мир в країні був стабільним і в бажанні об'єднаю, щоб воно було одне, щоб всі сторони конфлікту, які зараз є в Україні, вони не були одне до одного агресивні. Бажання номер два, мабуть, це те, щоб всі ці там грантоїдські організації або всі ці політики, які утримують владу шляхом розколу суспільства, щоб вони понесли заробляли кримінальні... Заробляли більше. А, що? Заробляли більше. Щоб вони заробляли більше собі років в тюрмі. І всі ці люди, які займаються цим розколом, які утримують свою владу за рахунок розколу, понесли кримінальну відповідальність. І, ну, я вважаю, що там чуть ли не довічне ув'язнення повинно бути у всіх. І вони понесли цю відповідальність. Ну і про те, щоб країна наша була справді незалежною, не намагалась там
не залежала ні від Росії, ні від якихось таких маніпуляцій за Заходу. А ми були дійсно незалежною державою, яка використовує своє класне геополітичне положення, і вона ці бонуси, скажімо так, монетизувала собі в економіку і розвивалася. І віддавала хоч трошечки пенсіонерам. Ні, ну от якщо, людям, якщо росте... Щоб всім було краще. Якраз економіка, ріст економіки – це і ріст доходів громадян. І ці громадяни, які соціально залежні від держави, це також ріст їхнього рівня життя. Тому це важливо. Добре. Так? Дуже дякую за коментарі, за розмову. Дуже тобі дякую. А ми продовжуємо в рамках нашого громадського опитування цікавитись думками наших відомих блогерів. Давайте подивимось, що цікавого вони розкажуть нам сьогодні. Топ-блогери України. Привет, дорогие друзья! У упоротого стада новая королева. Давайте я буду называть вещи своими именами, потому что правду говорить легко и приятно, а то, что думаешь, знаешь, в голове, то и на языке. Как говорится, это и есть свобода слова. Свобода слова – это не угрозы, это не обещание кому-то там каких-то нехороших вещей, там получение травм или там смерти. Это не свобода слова. Да? Свобода слова – это говорить, что я считаю быдлом и стадом, определенную категорию граждан, которые поддерживают Марусю Зверобей. Никакая она не Зверобей, я не помню, как ее зовут, потому что это не важно. Потому что это ничтожество. Но даже это ничтожество масса готова поставить себе королевой и молиться на нее. Помните, уже было такое там? Летчица была, уже кто хочешь был. Ну вот теперь Маруся. А Маруся купается в лучах известности. Я совершенно не согласен с теми людьми, которые утверждают, мол, власть ей там подняла, повысила узнаваемость. Так, ну так давайте никого вообще не брать. Смотрите, власти там Франции, да, повышают узнаваемость, к примеру, Павленскому повысили узнаваемость? Не, они его просто посадили, закрыли, потявкал и заткнулся, потому что это закон. Вот это вот чучело, выходит оно из ДБР, и под государственным учреждением сразу рассказывают, за Украину треба вбивати. Кого вбивати за Украину? Где? Почему? Я вважаю, що пана Качури куплені дипломи його юридичні треба отобрати і взагалі розібратися, яким він адвокат, по тій причині, що він тупий. Вы не обращайте внимания на то, что она так разговаривает. Она украинского языка не знает. Она и русского языка не особо знает, как я понимаю. Но она зато знает язык матерный. И она считает, что вот это какое-то, ну, какое-то удальство, наверное, показывает вот этим. Вот на самом деле она ведет себя как типичное быдло. Как королева быдла. Она ведет себя просто как вульгарная. Потому что я не розумію, по якій причині не займаються людьми, в яких дасть тобі за квартир і Мазератті, у яких по 100 баксів, які сиділи за изнасилование, педофили, і вот этими всіма тварями рекомендую займатися ДБР. Она не понимает, почему ему не занимается ДБР, почему не занимает, на самом деле, почему не занимается народным депутатом, который отсидел в 95-м году. А почему ДБР этим не занимается, да? Она не понимает, потому что она тупорылая, я это уже говорил. Она очень тупой человек, но вдумайтесь, насколько тупая эта масса, которая избирает себе вот это вот своей там этой пчеломаткой. Может, там еще что-то вы принесли, потому что в следующий раз, может, не такими придем, а с какими-то... Про игрушечные пистики она рассказывала, и потом говорит, что может вы еще что-то принесете, в следующий раз с другими придем, но сразу же прикусила жало и начала как-то так пытаться выкрутиться из этой фразы. Она продолжает угрожать под государственным учреждением. Приличными, может, даже, потому что же нельзя так настроение своему народу портить, я это думаю. А народ тролль то еще. Вы мне это показываете, вот эти фотографии человека с красным носом. И, конечно же, куда без матов, сказанных под ГБР, прямо в мегафон. В принципе, это вот оно бы могло стать в содружестве с Ляшко. Я думаю, что ее кто-то подтянет. Скорее всего, европейская солидарность какая-нибудь, да?
Вот, они же уже, у них же уже конгломерат. Меня удивил нацкорпус, который пришел туда. А как скоро нацкорпус придет защищать Федину уже? А потом глядишь и уже Петра Алексеевича? Не? Не хочу, щоб про це говорили, тому що якщо спливе те, що знімати серіал і керувати державою, це, оказується, різні речі, то люди можуть і попросити піти з поста. Вона хоче сказати щось умне, у неї не дуже виходить. Є люди, яким на роду написано говорити щось умне, а є люди, яким на роду написано доїти коров, і це нічого плохого, що доїти коров, це теж добре. Але вона і доїти вже не вміє. Да? Різні речі, не звертайте увагу, ці всі. Люди, которые с удовольствием начинают гнобить кого-то за русский язык, сами украинского не знают вообще. Для того, чтобы снимать телесериал, мозгов треба меньше. И досвіду теж. Для того, чтобы керувати країною, треба мати сталеві яйця. Да, нужны стальные яйца. Для чего? Для того, чтобы закрывать вот таких сиповок. Я опять подтягиваю ситуацию Павленского. Смотрите, что случилось с Павленским, да? В северном соседе его закрывают, да? И тут же начинаются какие-то петиции, шметиции, что начинают там писать, свободу Павленскому, все. Франции абсолютно плевать на любые петиции. То есть вообще никакой реакции. А попробуй залезть во внутренние дела Франции, сразу же получишь по рукам. Моментально, сходу, жестко. Да, вызовут сразу там посла, скажут, алло, алло, прикуси жало, завали кабину и все. И все, отсидел, вышел и все, никто не помнит. Тихонько все. Здесь должно было быть точно то же самое. Переслідування мене є однозначно наступом і на свободу слова. О, да, конечно же, свобода слова. Главное, що вивчила определенные там заготовки, і вот это вот их выдает. Наступление на свободу слова. Павленского тоже на свободу самовыражения было. Вот прицепился ко мне этот Павленский. Да потому что похоже. То ничтожество абсолютное, с которого... Но тот хотя бы еще какие-то лекции там пытался разодвигать. Это просто умеет только матюкаться и плеваться. Мы поддерживаем каждого. Мы не віддамо Марченка, мы не віддамо Грищенків. А это она перечисляет людей, которые замешаны в том, что обычные рядовые солдаты, не вот эти пузатые генералы, да, это именно пузатые генералы, а обычные рядовые солдаты надевали на себя бронежилеты, которые можно было легко прострелить, да. И вот теперь их судят, мы не віддамо, как это не віддамо? Вот если бы у власти на самом деле были стальные яйца, о которых они, кстати, и говорят, вот эти вот говорят, стальные яйца, если бы у власти были стальные яйца, они бы особо много чего не говорили. А любая мразь, которая посмела бы, ну они сейчас уже немножко все равно потише, но посмела бы там нападать на суд, к примеру, еще что-то. Вспомните, что при Порошенко было. Вот такая любая мразь села бы, и все. Вот это называется стальные яйца. А у этой власти яйца такие. Породиться, линию фронта переместили сюда. І перемістили прямо в мою хату, а значить у вашу. Ну, це не значить, що ми не дамо своєї хати. Будемо тут воювати. А, тобто вона зібралась в Києві воювати. В Києві і так он там війна йде. В основному там з дітьми трьохлітніми, да? Які погибають. В Києві зібралась воювати. Тобто опять звучать призиви, яким должна бути, ну, експертиза должна бути проведена. Не вот этих ее матюков, там були різні абсолютно. Там просто було, ну... Поток матов, да? Это было в прямом эфире, кстати, на нескольких телеканалах. Не об этом речь. А вот о том, что она базарит там, да, это надо, конечно же, проверить. Срочно, поэтому в ближайших 20 минут буду обниматься еще. 20 минут такого нет, конечно же, в украинском языке. Но опять-таки повторяю вам, не обращайте внимания. Вы когда просто услышите опять какое-то чучело, начнет рассказывать, на каком языке вам общаться следует, да? Не в государственных учреждениях, в быту, там, в магазине где-то, да? То вы вспоминаете Марусю Звіробій, королеву быдла. Про російську якусь задвигають інформацію. Не наші, короче, это не наші єноти, но там є наші люди на цих телеканалах, і вони все одно підтримують, і вони намагаються якось смягчати інформацію за мене, я дивлюсь. И они со мною на связку. А я, к слову, заметил. Вы знаете, что ставят, когда там ожидания допросов ДБР. И ставят не вот эту вот грязную чушку, грязноволосую, а ставят такую, такая героиня, она такая фотошопленная. Там. Тут немає табу. Артур, дуже дякую тобі за те, що ти знов прийшов до нас в студію. Було дуже цікаво з тобою знов поговорити. Дорогі це друзі, ну, а на сьогодні це все. З вами була програма ТБУ. Ми і надалі будемо слідкувати за нашими блогерами, а ви слідкуйте за нами. І не забувайте підписуватись на наш YouTube-канал, також шукайте і знаходьте нас в соціальних мережах.
Всього вам найкращого. Па-па. Воно небезпечніше, ніж СБУ. Для мозгу корисніше, ніж ПТУ. Великий вплив має, як НБУ. Про блогерів шоу. Дивись ТБУ. Yeah.